6 листопада науковці, поети, громадські діячі та молодь зібралися на відкриття 10-го ювілейного літературного фестивалю «Покрова» імені Тараса Мельничука. Він традиційно відбувається щорічно з 2009 року з ініціативи письменника Василя Карп'юка. Впродовж 2 днів організатори визначають лауреата, який отримує диплом, та сирного коника, який вже став символом фестивалю. Відкриття фестивалю відбулося в читальній залі імені Богдана Гаврилишина. Ігор Ципенда каже, це не випадково, адже зараз дуже важливо донести до студентства, в яких складних умовах тоді доводилося працювати письменникам, і попри все залишатися незламними. Система намагалася їх зламати, все ж таки своєю творчістю пробуджували нові ідеї, пробуджували мислення нашого суспільства і прагнення його до незалежності. Організатори фестивалю – це літературна агенція «Дискурсус», Івано-Франківська організація Національної спілки письменників України та Управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської ОДА. Зважаючи на те, що цьогорічний 10-й фестиваль є ювілейним, вирішили відзначити одразу 2 учасників. Це 2 поети. Один зі старих кутів – це Микола Близнюк, інший з Ділі – це Роман Киселюк. І будуть презентуватися книжки. Вийшли спогади про Тараса Мельничука. Дві книжки спогадів, бо одна – це «Упорядковував я з Мирославом Лазаруком» з Чернівців, а друга – це спогади, які написав у формі такого інтерв'ю, розмови. Це Микола Близнюк, він був добрим приятелем Тараса Мельничука. Творчість Тараса Мельничука – це стихія. Рівнем свого неприборканого поетичного таланту він і донині залишається недосяжним для поетів. Найвиразнішим твором Тараса Мельничука була його власна душа, що увібрала в себе всю велич і глибінь розбитих почуттів, всю яскравість поразок, з яких складалося життя поета, де буття і вічність завжди ходили поряд. Україна просто не знає. Україна знає таких більше популярних, і наскільки от дехто говорить, що Тарас Мельничук, може десь чув або взагалі не чув. А це такі поети, що світового рівня, що про них треба чути і більше знати, і треба вивчати. Це навіть от краще те, що вивчають у шкільній програмі. У 2-й день роботи фестивалю організатори підготували презентацію книжок та літературні читання.